На Донбасі російські окупанти 10 разів порушили режим припинення вогню. Гаряче було неподалік Водяного, у передмісті Авдіївки та поблизу Шумів. Бойових втрат серед українських військових немає. З нами на прямому зв'язку з лінії фронту наш кореспондент Владислав Круглов. Добрий вечір, Влада. Чекаємо від вас останніх новин з фронту. Добрий вечір, Оксано. Хочу сказати, що за даними штабу ООС, за сьогодні російські найманці 3 рази відкривали вогонь по позиціях українських військових. Гаряче сьогодні було також неподалік Водяного, що на Приазов'ї. Там російські окупанти гатили із заборонених мінськими домовленостями мінометів 120-го калібру. Поблизу Авдіївки ворог застосував гранатомети різних типів. Захисників Лебединського окупанти обстріляли з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Цього тижня загальна кількість обстрілів зі сторони російських найманців зменшилася, кажуть українські військовослужбовці. Утім, автоматних черг все ж варто побоюватися. Бувають поодинокі постріли, в основному йде автоматно. Інженерно-фортифікаційні споруди, вони постійно окапуються. Окрім обстрілів, російські найманці, незважаючи на низьку температуру та нічну непогоду, продовжують окопуватися та просуватися уперед. Наші військовослужбовці кажуть, останнім часом на стороні противника доволі сильно активізувалися квадрокоптери. Останнім часом спостерігаються різні види, як то кажуть, спостереження ворогом. Це і безпілотні літальні апарати, квадрокоптери, це їхні засоби розвідки. Дивимося, в якому вони напрямку літають. Також додам, що за сьогодні втрат чи поранень серед наших військовослужбовців, на щастя, немає. Оксано. Дякую вам, Владиславе. Це був Владислав Круглов про останні події зі сходу країни.